Давай 700 тисяч гривень. Багато? Тоді 6 тисяч, але доларів. За такою схемою торгувалися голова одного з райсудів Одещини, адвокат та жінка, яка хотіла справедливості. Раніше вона виграла грошовий спір зі своїм цивільним чоловіком, але гроші в обумовлені терміни вона так і не отримала. Жінка звернулася до суду, аби поновити строки позовної давності, і тут з'явилися ділки від Феміди. Суддя та юрист одразу пообіцяли посприяти у питанні та назвали суму у 700 тисяч гривень. Поторгувавшись, скинули до 6 тисяч доларів. Гешефт зірвався, коли на руках адвоката опинилися лише 3,5 тисячі доларів США. ДБР задокументувало передачу 3,5 тисяч доларів США. Адвоката було затримано працівниками ДБР під час отримання решти 2,5 тисяч доларів США. Судді та адвокату повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою осіб. Їм може загрожувати позбавлення волі на строк до 3 років. За неофіційною інформацією, йдеться про голову Білгороднестровського суду Олександра Боярського. Він нібито, стверджують анонімні телеграм-канали, використовував згаданого адвоката як посередника у вирішенні таких питань.